чем Шрек. Автобуси заганяють. Тут дим. Я бачила репортаж. Нас хлопці питають, каже, що ви тут стоїте? Гріються. Каже, трошки воно ніби закриває. Гуляю. Нічого страшного, зараз розвіється. Людям соромно, чесно. От журналісти його питають, російський канал навіть прав інтерв'ю. І кажуть, ви тут що робите? Та от я так само, як і ви. Стою, дивлюсь на все. Тобто людям соромно навіть на камеру визнати, розумієте? Тому ми їм говоримо, щоб вони приєднувалися, приходили на Майдан. А ще, знаєте, одне цікаво було. Чоловік зізнався, так, каже, тут та мене субкультура зродилася, певна. Антимайдан. Але я там постою, каже, трошки, і прийду на справжній Майдан. Певні нові відносини. Цікаво, це ж історія. Представляєте? Наш Майдан вважають історію. І це приємно. Ну, історія продовжується. І все ж таки, я, напевно, скептик, але я вірю в те, що кожен має право зробити свій вибір. Ми з вами свій вибір зробили, і ми зараз тут. Правильно? Друзі, ви знаєте, я чув різні... Я спробую трошки повертіти камеру, щоб зняти... Але той гурт, який зараз до нас вийде на сцену, то має таку тримову назву, яка, напевно, відповідає всій його діяльності. Перед нами зараз буде гурт «Рвані міхи». Мені сказали, що щось дуже веселе зараз буде. Давайте подивимося. Ану. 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 Так, ви вже зрозуміли. Ану, дуже-дуже тепло приймаємо, хлопці. Майдан. Всім доброго вечора. Майдан, енергія, енергія. Доброї ночі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тесто Руслан буде показувати якісь прості рухи, щоб нам цікаво було з музикою. Зігріваємося разом! Постріпаємо! Руки догори! Ще! Майдан! Буде гарніше. Альф Патріот, Вітя, чао. Гарна пісенька. У нас невеличка затримка йде в звук. Ліва. Ніжками. Ні, це не дим. Зігріваємось. Рвані міхи. Прошу вас, не зловживайте з телефоном, Руслане. Ще, я вас ще, дуже прошу. Ще. Якщо є щось важливе, якщо є щось термінове, якщо у вас є дійсно є що сказати Руслані. А що скаже Ющенко? Потусуватися? Ви знаєте, сьогодні дуже довго говорили на круглому столі про європейську інтеграцію. І саме цікаво, президент сказав, що він покарає тих, хто писав угоду.
Ще-ще-ще! Дякуємо дуже. Наступна композиція «Укрфонд Лязанка». Якщо щось не треба з дротів, скручуй і в машину. Так, отак трошки. Ніжками. Бачу хоромоди. Бачу потім. Погоди так, щоб не все. Так, в мене прохання. Максимально піарте спільне бачення ВКонтакті і в Однокласниках. Розміщуйте наші посилання ВКонтакті, в своїх групах, в спільнотах, на своїх сторінках. Ручки! Дуже важливо, тому що нас дивляться багато людей зі Сходу. Ми спробуємо завтра поставити нашу стаціонарну камеру, одну з камер поставити. Так от, проявив інтеграцію. І от президент каже, покараю всіх, хто писав угоду про євроінтеграцію. От всіх покараю. А я собі подумав, а це кого? Офіційно відповідальний за підписання угод в асоціації був Кабінет Міністрів. Прем'єр-міністр Азаров. Економічний блок угоди курував. Так, перший віце-прем'єр Арбузов. Міністр закордонних справ Кожаров. Радник президента Костя Єлісєєв. Аплодуємо! А задавав засади європейської інтеграції по своєму посланні президент Янукович. Буде цікаво, кого буде карати? З антимайдану народ приходить перекусити. Я так розумію, що їх там не кормлять. І вони групками по 5, по 10 чоловік приходять сюди їсти. Ми люди добрі. І завжди готові пригостити наших друзів. Чи кашою, чи борщем. Я б сказав би так, друзі мої. Тут треба вже співати. От. Ніколай 444. От. Як на мене, це правильна постановка питання, щоб міліціонери, які або правоохоронці, які підуть на демарш, які не виконують злочинний наказ, не хвилювалися за те, що після перемоги їх обов'язково понурять на роботі. Бо нам треба бути чесні, порядні правоохоронці. Нам треба бути справжні мінти, які борються з криміналом, а не окупаційна влада. Так, ми хочемо поставити камеру на антимайдані. Там теж є люди. Там теж є позиція.
Навіть думали зробити передачу, коли представник активіст з одного Майдану і з іншого у нас в студії, чи тут прямо тут, провели б живу дискусію. А от якби вони вище поз'ясовували стосунки, от рейтинг був би, а? Шуткую. Спільне бачення — це не Шустер Лайв. Ми в такі гри не граємося. Наше завдання — творення кола довіри, а не розбрату. Той Азіро. Ну, хто закусувати, хто перекусити. Бо дійсно дають одну кашу по 200 грам на чоловіка. А у нас тут є майже шведський стіл. Є от гарно куліша їм сьогодні, борща. Хтось домашньою ковбасою пригостив. Знаєте, як кажуть? О! Передають. Перша група провокаторів зафіксована в районі Подола, набережна Хрещатицька. Люди писали щось на стінах. Коли до них під'їхала група, вони зникли, розбіглися. Група вирішила не переслідувати. Там дійсно дуже важко перелаштуватися з крайнього правого ряду. Ну що ж, хлопці, знаєте, картину по ночам Азіров розмальовував стіни будинків гаслами, типа «Бімба тут». Навіть так? Хлопці, ви відійшли далеко? Юрій пише, що необхідно поширювати наші посилання в контактах та на однокласниках. Дуже багато наших друзів, людей, які нас дивляться, людей, які хотіли би знати правду, живуть на Східній Україні або Південній Україні. Вони не спілкуються в Фейсбуку, для них найбільш прийнятним, комфортним і спілкування в межах однокласників. Тому я прошу вас, хто нас дивиться, хто має акаунти в однокласниках і ВКонтактів, активно працювати, поширювати інформацію там. Я хочу дуже подякувати всім, хто з нами солідарний кожну годину. Мені написали навіть, що ми прокидаємося спеціально, щоб з вами заспівати гімн України. Я дуже дякую всім, хто з іноземців. Баварія Грін, в Європарламенті необхідно створити групу друзів Євромайдану, а також групу підтримки спільнобачення. Ми сподіваємося на те, що коли або якщо у нас ситуація буде загострюватися, наші друзі на Заході зможуть підтримати нас політично тиском, а після нашої перемоги стати надійними партнерами в налагодженні відносин з іншими телекомпаніями, такими ж проектами в Європі, медіа-активістськими. Ми знаємо, що це не ретельно, і ми знаємо, чому ми тут стоїмо. І тому ми співаємо гімн України кожну годину. А ще передайте, що ми дякуємо нашим європейським друзям за те, що вони були з нами, вони постійно з нами тут на Майдані. І також передайте, що ми чекаємо від них певного кроку. Гімн. України, ні слава, ні воля, ще нам, браття Україні. Oh!
Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Як завжди, в цю хвилину ми молимося. Слава Ісусу Христу! Це був гімн. Кожної години ми співаємо гімн. Зараз буде молитва. Слава Ісусу Христу! Я, насолоджуючись співіною там в Палаці Свободи, підслухав розмову одну, яка звучала більше-менше якось так. Як гарно тут на Майдані, як весело, як всі один одному. Нью-Йорку, привіт! Які милі, теплі люди і так далі. Шкода, що до того всього нас спонукав Янукович і його банда. Стосовно Європарламенту. Я дозволю собі з тобою Баварія Грін. Баженням не погодитися. Передайте їм, що нація, яка довела в боротьбі, в місячній боротьбі за європейський вибір, лише за асоціацію, довела з відданість європейським принципам, я хочу показати, що попри комунізм, повинна отримати перспективу членства в Європейському Союзі. Це є тим мінімум, тою перемогою, яку Європейський Союз може нам дати. Втратив свого прагнення до свободи. Тут не кріпаки, тут козаки. І я думаю, що кожен, я відчуваю це, коли я ходжу між вами і бачу, як ви відстоюєте свої права. Ви знаєте, кількість вигуків чи скандувань Юля Волю, воно там останніми днями все менше і менше. Його викукують лише спікери від «Батьківщини». Схоже на те, що Юля перестає бути фокусом Майдану. Сам Майдан став продукувати інший порядок денний. Не той, що майже два роки намагається ігнорувати опозицію. Юля справді має бути звільнена. Однак концентрувати на фразі Юлі Волю всю політику опозиції було б неправильно. Так само, як ми тут засвідчуємо свою громадянську позицію, ми повинні її засвідчувати на виборах, ми повинні її засвідчувати кожного разу, коли відбувається якась несправедливість, для того, щоб ті, хто, кого ми обираємо, пам'ятали, ми не те, як відбувалось Чикаго, Чикаго, привіт, дякуємо. Поводитися відповідно. І ми, діти Небесного Отця, до якого ми молимося, щоб він завжди в нас цей дух стосовно Подолу до свободи. На Подолі одну групу ще бачили. Молитва. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Ми вам дуже вдячні, що ви кожну годину допомагаєте нам молитися. Ми знаємо, що це єдине, що тоді втримало Беркут. Ми знаємо, що це втримає всі погані злі плани. У мене є така гарна інформація. Майдан реальніший. Я мушу вам її зачитати. Я мама, шановні друзі, якщо я мене на хтось мене чує своїх дітей, стою напроти тут вас на Майдані. От, мені якогось льодяника від горла, бо дуже горло болить. Стояти, поки хватить сил.
Я киянка, і я з вами. Стосовно провокаторів на Подолі, інформація підтвердилася, вони намагалися щось малювати, типу свастики, зараз вони розбіглися. Невеличка група. Можуть бути просто хулігани, графітери. Якщо щоночі тисячі людей, чай же вам допомагає. Бога про мир та злагоду для всіх, все буде обов'язково добре. Слава Україні. Я б не сказав би, що свобода проти євреїв. Я, до речі, хотів би, пропонував, до речі, ним захищати сьогодні синагоги міста Києва. Тримайтесь. Стати щитом свободі проти провокаторів. На практиці довести. Ні, шприці не підкидають, тут, до речі, за цим слідкують, взагалі п'яних поодинокі. Почула, що я зачитала. Ось, але з іншого боку, вже в антитаборі, в антимайдані в Маріїнському парку також намагаються, починають намагатися слідкувати за тим, що там не було п'яних. Нам повідомляють про те, що туди перестали впускати п'яні. Ну, а це я не знаю, дивіться, ви... Можливо, це спеціально, щоб п'яні пішли гуляти і ходити сюди на Майдан наш. Можливо, це просто для того, щоб вони розходилися по Києву і влаштовували дебоші. А можливо, дійсно, люди почали перейматися безпекою і якось тримати в рамках те, що відбувається там. На Майдані кажуть, що компанія Duracell розірвала контракт з кроликами і підписала з Русланою. Зараз когось попрошу принести мені чаю. Я буду збирати дуже-дуже гарні чотири. Львівський «Беркут» приїхав охороняти Євромайдан на 70 бійців. Тут скандування приїхали. Приїхало підкріплення, хотів би зазначити, що з Чернігівської області приїхало 8 машин, з Сумської області 12 машин приїхало, з моєї любої Вінницької області приїхало близько 20 машин. Люди починають підтягуватися. Скрипка, кого запрошують Януковича відвідати Майдан? Такі вони вчора сказали, на круглому от кілька, столі. Кілька дядьків приїхало прямо з Вінницької області, з Оратівського району Вінницької області, прямо сюди. О, тому що саме спільнобачення їх підштовхнуло до того, щоб приїхати на Євромайдан і підтримати цю акцію протесту. Справа в тому, що, секундочку, справа в тому, що Майдан – це великий організм, як ви бачите, він функціонує, він працює, він розростається. На наше щастя, хлопці із правоохоронних органів приїхали нас підтримати. І це велика вдяка їм. Ще раз, хлопці, молодці! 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 Я взагалі думаю, що це треба віднести до всіх, хто вже із міліції, із «Беркуту», до всіх, хто вже відмовилися. Я хочу їм подякувати особисто. І ще, знаєте, я хочу внести одну пропозицію сьогодні вночі. Я дивуюсь, що я раніше про це не говорила. Я би дуже хотіла, щоб українська мова була чистою, такою, яка вона є, безсмертною. Ось, спасли мене. Ті, хто... Гарячий чай найкращий. Якщо іноземці вивчили українську мову, і повірте, я знаю дуже багато німців, шведів, краще чаю, тільки греків, чай. Турків, о, правильно кажуть, краще чаю, тільки чай. Вони беруть в мене інтерв'ю чистою українською мовою. Жодного неправильного. Привіт, Південна Кароліна. Жодного. Я бачу, що підтягуються Сполучені Штати і Канада. Я би дуже хотіла. Говориш такою мовою, говори такою, говориш такою, такою. Але щоб суржика не було. Мені дуже подобається, щоб українська мова була така співуча, вокальна, ніжна, яка вона є від природи. Слава Україні! Друзі! Так, львівський ОМОН приїхав підтримувати Майдан, наш Майдан, скандували «Слава львівському Майдану», це прекрасно, що є справжні правоохоронці, люди, які ніколи не повернуть зброю і не повернуться проти людей, проти народу, не пам'ятають про 5-ту статтю Конституції і вважають,
Євромайдан народним віче, який має право на владу. Ідіть, заберіть свої автомобілі для того, щоб вони, бачите, трішечки зараз мішають. Друзі, я зараз хотів би на 2 секундочки надати слово тієї людини, без якої, можливо, також наш Майдан не був би повноцінним. Адже всі ми знаємо, наскільки зараз нам допоміг інтернет, для того, щоб ми з вами разом зібралися, для того, щоб кияни могли нас підтримати в ту ніч, для того, щоб ми знали, кияни знали, які маємо ми потреби. Найцікавіше, що деякі мої знайомі почали постати картинки у Фейсбуці, де зображається євреї, які вихідці з України, з українськими прапорами і з написами про підтримку Євромайдана. Такі акції відбулися в Тель-Авіві, в Єрусалимі. Доброї ночі всім героям України, що стоять на цій площі. І я хочу вам трішечки розказати, як ви можете більш ефективно скерувати свою допомогу громадянському спротиву. Особливо, якщо ви живете в Києві, але навіть якщо у вас є змога допомогти, якщо ви з іншого міста. Олексій, нам зараз потрібні люди скрізь, в кожному місті, в кожному селі. Свій Євромайдан, місцевий, підтримка, репост, навіть лайк, слово, агітація, якась спільна дія. Все це грає на нашу перемогу. Шановні друзі, з нашою інформацією на сьогодні уже почалася дефрагментація частини олігархів, які не підтримують дії президента Януковича, не підтримують силовий сценарій розгону. Більш того, частина олігархів, розуміючи відповідальність, яку не можуть понести, а також маючи певні власні погляди на майбутнє країни, не готова спонсорувати існуючий режим. І ще трошки, ще кілька днів, ще тиждень, і режим фактично впаде сам собою. Сила духу, вона є безмежною і здатною зруйнувати будь-які мури, розбити будь-яку шеренгу беркутовців. Будь ласка, можете рекомендувати своїм знайомим. Я знаю, що є багато людей, котрі з багатьох причин не можуть бути тут, але могли б допомогти там грошима, не знаю, добрим словом, домівкою. Будь ласка, заходьте на сайт galas.org.ua і ми вам допоможемо допомогти Євромайдану. Дякую. Дякую, Сашко. Дякую всім, хто долучається до допомоги нашому. Шановні друзі, і ті, які активні соцмережі, ті, хто до нас тільки приєднався, повідомляю, трансляція веде спільне бачення. Ми розуміємо, що це наш канал, це громадянський канал, який роблять волонтери. Ну що ж, друзі, це канал, який ми робили самі для себе і зараз робимо для вас. Ми транслюємо події, які відбуваються на Майдані Незалежності, на Євромайдані 24 години на добу. Цінимо цілий день. Уже 21 день ми є тут, і ми працюємо для вас. Шановні друзі, знаходять інформація з різних куточків Києва, отримали інформацію з Троєщини, що там невідомі особи намагалися вчинити бійку в одному із клубів і атакували один із кіосків. Друга інформація з Голосіївського району, що недалеко біля метро ВДНХ група вандалів намагалася розмалювати пам'ятники, зокрема пам'ятник, який стоїть біля в кампусі Київського університету. Але після того, як до них під'їхали на Голосіївському районі на ВДНХ, це були правоохоронці, які переслідували групу вандалів, а на Троєщині це були місцеві жителі, які вже фактично сформували групу народної міліції і патрулюють вулицю. Іспанія, привіт! Обіцяли танцювати.
Я не думаю, що олігархи швиденько зрозуміють, як їм діяти в цій ситуації. Вони, як правило, завжди вичікують. Ви знаєте, що великі гроші люблять велику тишу. А зараз тиші немає ніде.